Фармадол – таблетки від головного болю. Тоді коротеньке питання наприкінці. Яка одна конкретна подія чи зустріч за останній рік вам була для вас найвразливішою? Подія. І не загалом, а війна. У нас був такий достатньо довгий період тільки закритих розмов з сім'єю. Ну, а потім в мене була зустріч. Напевно, це такий момент щодо мого чогось особистого. Для мене цей момент дуже важливий. А що стосується війни, послухайте, на війні головне одне – кінець війни, а він прямо пов'язаний тільки з перемогами на полі бою. Ну і тому перше деокуповане наше невеличке містечко, я думаю, що це був такий момент, ковток такого нового життя. And it's a personal question, Mr. President. Can you hear? I'm hearing. Як справи? It has been 14 months of this war, and I think it's very heavy for all Ukrainians, but also for a president. How are you? Do you get, how much sleep you get? Like the soldiers have 10 days of holiday in a year. How much have you had? Do you have time with your family? We are a little bit worried. Дуже дякую вам за запитання. Радий вітати вас всіх. По-перше, дякую, ви з різних країн. Наших, якщо можна так сказати, не хочу нікого образити, наші північні друзі і партнери. І дійсно ми це відчуваємо, що ви реальні друзі. У час війни ти розумієш, що партнери і друзі – це абсолютно однаково. Це слова синоніми. І я вдячний всім вашим країнам, суспільствам, перш за все, і лідерам, що ви підтримуєте Україну. Напевно, це частина відповіді на ваше запитання. І тому що 14 місяців ми були пліч-опліч з усіма українцями, з нашими військовими на полі бою, і з нашим всім суспільством в Україні і всюди. Не тільки лінія фронту – це поле бою. Поле бою було, ви знаєте, і в блокуванні зерна, поле бою було з енергетикою взимку, ми про це, напевно, ще поговоримо, кібератаки, тощо, було багато всього. І були на цьому полі бою разом з вами, з вашою підтримкою. Я не зовсім розумію, що таке 14 місяців, скажу вам відверто. Було дуже складно всій державі в перші дні війни. І це було дуже складно. Це був шок, трагедія людська, моральна. Різна трагедія це була, і люди втрачали своїх близьких. Всі, хто втратили рідних, близьких, я впевнений, що їм набагато складніше, ніж мені. І це реально, тому що це великий тягар. Тягар, коли у тебе когось близького рідного немає, і цей тягар ти не знаєш, що з цим робити. Ти повинен це перетворити. Це не можна просто так проковтнути, ти повинен це перетворити в щось, в помсту, в служіння, в роботу. Хтось приходив до церкви, хтось знаходив себе, тобто правильно знайти себе. Але найголовніше – знайти в собі сили. Тому я був з усіма українцями, і я жив, мені складно навіть через втрати всіх людей, тому що я все це проживаю максимально як можу. Я не даю собі можливості сказати, окей, ми вже звикли, сьогодні загинуло стільки-то людей, і я знаю точну цифру, скільки людей гине, і
і скільки поранених на фронті і так далі. А вже ж я не знаю, скільки гине, на жаль, на тимчасово окупованих територіях. Ми не маємо ці дані, тільки якісь загальні. Але все це ти проживаєш. Ти не маєш права забувати про це, тому що не можна забути і не можна втратити адекватність. Адекватність, коли ти точно знаєш ціну цієї війни, вона для мене вимірюється виключно в людських, в кількості життів. І ось вона ціна. Тому складно проживати ці дні, складно проживати ці втрати. Не складно себе мотивувати, тому що наша мотивація – родина, земля, Україна, наші права, наша свобода. І це найголовніша мотивація, яка, я впевнений, тримає більшість українців. Тому саме так. А вже ж у мене не було відпустки, тому що її просто не може бути, тому що я не можу собі її дозволити. І немає відпустки на війні. Іноді мені потрібні якісь години для того, щоб, чесно, знов-таки не втратити адекватність. Треба на трішечки себе перемкнути, почитати щось, подивитись. Я це роблю, скажу вам відверто, іноді маю таку можливість вночі або дуже-дуже рано, зранку. І щоденно, дуже рано я прокидаюсь і читаю літературу. Бажано літературу, а не інтернет, скажу відверто. Іноді, ви знаєте, як ми всі сучасні люди, іноді починаєш читати книгу і плавно переходиш до мобільного телефону, і там вже заходиш в інтернет почитати знов, що ще є в світі. Це дуже важливо. Знати, за що ми боремось, бути адекватним, спілкуватися з людьми, з журналістами, не сидіти в бункері, а розумієте, що світ ширше, ніж твій бункер. Ми розуміємо, про кого я говорю, і тому світ ширший, більш. І ось приблизно так. Тому 10 днів – це дуже потужно. Навіть не уявляю, у кого в Україні зараз є така можливість.